Вітаю всіх, хто зараз слухає Радіо Дніпро. В ефірі програма «Відкрита студія», і ми її сьогодні присвячуємо книзі «Війна, якої не було. Хроніка Іловайської трагедії» автора Романа Зіненка. Це вражає, мабуть, тому, що це дослідження та цей твір зробив боєць, який безпосередньо воював Іловайську та бачив все, що описано на власні очі. Книжка є обов'язковою для усіх, хто хоче відчути, якою є війна в Україні, хто хоче мати в руках ретельно перевірений історичний матеріал, першоджерела інформації. Я вітаю в нашій студії автора книги Романа Зіненка. Вітаю вас. Та матір загиблого героя Галину Кузьменко. Вітаю вас. Я вас теж вітаю. Романе, розкажіть, будь ласка, про свою книгу детальніше. Важко щось так. Загалом книга вийшла дуже важкою, тяжолою. Я працював над нею майже 2 роки. Книга містить спогади сотень бійців, офіцерів, починаючи від рядового бійця правого сектору, закінчуючи заступниками керівника сектору Б. Долучилося дуже багато людей. Як ви записували ці спогади? Як ви їх збирали? По-різному, завдяки телефонним розмовам, особистим зустрічам, завдяки спілкуванню через інтернет, через месенджер, через Фейсбук. Дуже допомогла, є на Фейсбуці закрита спільнота «Іловайське братерство», там, яка об'єднує дуже багатьох учасників тих подій. Тому спілкуючись, викладаючи окремі уривки цій спільноті, відгукались люди, які додаткові свідки, коментували, потім я з ними знову зв'язувався. Ну, таким от чином склалась ця історія, яка містить майже 1000 сторінок і охоплює дуже велику проміжок часу, близько 3 тижнів, поки тривала ця операція. Ну, і дуже велику кількість людей. Я навіть сам не уявляв собі, що в мене вийде така робота. І досі дивуюсь, як мені це вдалося. Пані Галино, ваш син загинув на війні. Що для вас ця книга? Мій син загинув якраз під час Іловайської трагедії, боїв за Іловайськ. І він був бійцем батальйону «Дніпро-1», теж з цього батальйону Роман Зіненко. Тому я цікавилася і долею самих бійців батальйону «Дніпро-1», і ті, хто загинули, і ті, хто живі, як складається їхні долі. І коли вперше була перша книжка Романа «Іловайський щоденник», ми зустрічалися. А вже при написанні цієї великої книги «Війна, якої не було», я супроводжу майже кожну зустріч Романа з самої першої презентації, де була невелика кількість людей. І в мене тоді вже виникло таке питання, що її повинні прочитати всі. Її повинні прочитати всі, тому що спогади бійців, які поміщені в цій книзі, вони є настільки яскравими. Це не художня книга, це достовірність, яка передана людиною, яка на свої очі бачила все. І факт Іловайської трагедії був потрясінням для всієї країни. Для сімей, які втратили у цій Іловайській трагедії, це потрясіння залишилось на все життя. Потрясінням на все життя залишилося і у хлопців, які виходили із Іловайська. Тому це для мене особлива книга. Я відразу, коли отримала примірник цієї книги, відкрила 26 серпня. До речі, вона написана по днях від початку Іловайської операції. До 31 серпня. Кожен день описаний. Я такої хроніки не зустрічала. Для мене ця книга – це книга-факт. І перш за все, це книга пам'яті, яка охоплює такий короткий період, але найтрагічніший період, коли нам показали, що таке агресія Росії, що таке підступність. І я прочитала 26 серпня, коли був поранений мій син, і прогорнула цю книжку. Але на зустрічі у Підгородньому, яку ми провели із Романом 13 березня напередодні Дня добровольця, я відкрила інший спогад, якщо можна, я його зачитаю. Так, будь ласка. І відкрила саме цей спогад після спілкування із молоддю, яка прийшла
Ми говорили про те, що у школі викладається російська мова і російська література, про те, чи потрібно у наш військовий час викладати. І що ви знаєте про... Ну, знаємо про Іловайськ, тому що ми у Підгородньому відзначаємо цю дату трагічну щорічно. Вони знають, у них на слуху. Але що саме? Чому ми говоримо, що ця агресія не просто агресія агресивної країни, а це агресія, яка пов'язана з величезним цинізмом і великим злочином особистості не тільки цілої держави? Я вам зараз зачитаю цей спогад, який читала. Це спогад дає Дмитро Ковилап з 93-ї, по-моєму, бригади, і про своїх однополчан. Наша машина, в якій було 15 військових, була 5-ї чи 6-ї в колонії. Нам залишалося ще кілька сотень метрів до того, аби вийти з-під обстрілу, коли влучили в двигун нашої автомашини. Вона перекинулася. Практично всі ми на той момент вже були поранені. Росіяни почали прицільно добивати тих, хто вже не міг рухатися чи вилізти з-під машини, яка їх затиснула. Нас лишилося семеро. Практично закінчилися патрони. Майже всім було по 20-22 роки. Вані Кливчуку не було й 19. Росіянин з автоматом наказав нам підповзати до нього, а потім змусив роздягнутися догола. Ваня цьому росіянину відразу не сподобався. Можливо, тому, що був наймолодшим, чи тому, що був поранений і не поспішав роздягтися. Тільки зняв бронежилет. Росіянин почав стріляти по Івану з пістолета, але ніяк не міг влучити. Потім він підійшов до нього ззаду, впритул, вистрелив у спину і далі контрольним. Це тільки епізод про одного бійця, але оця ситуація, о той момент, вона стосувалася п'ятьох, які роздягли догола, змусили повсти по стерні голими, абсолютно голими, і попристрелювали, тому що не швидко рухалися. Всіх останніх, хто швидко рухався, їх підняли і повели абсолютно голими до полону. Таке страшне приниження. Таке страшне. Я прямо там на зустрічі задала питання. Скажіть, будь ласка, це мої діти, навіть внуки вже по 20 років, які з одної сторони і з другої сторони. Це командував офіцер. Є кодекс честі офіцера. Є закон про військовополонення. Міжнародний закон. Всіх їх знайомлять. А саме перше, що ми ж говоримо, що ми виросли в одній країні, яка звалася Радянський Союз. Ми ж всі відтіля. Чому ж така страшна різниця у поглядах, у відношенні? Звідки таке звірство? Та це тільки ми знаємо із книг і фактів, як вчиняли фашисти, як вчиняли гестаповці. Пане Роман, а чи є ваші спогади у книзі? Так, я як особисті. Так, особисто безпосередній учасник подій додав своїх спогадів. По-перше, повну книгу спогадів «Іловайський щоденник» було ще в 2006 році харківським видавництвом «Фоліо» видано. І деякі окремі уривки своїх власних спогадів, вони так тонкою лінією проходять скрізь усю цю книгу, які так само переплітається спогадами інших бійців і офіцерів для того, щоб скласти повну картину, вони дуже органічно так впливаються. Тобто спогади інших підтверджують спогади наступних. І так як окремим пазлом воно входить у цю картину. Ви писали книгу від руки ручкою, чи ви писали на комп'ютері? Ні, у мене був ноутбук. Тому я набрав текст на ноутбуці. Ваша книга складається з двох частин. Що в першій, що в другій? Так, книгу вирішено було, видавництво «Фоліо» вирішили поділити на дві частини, бо вона вийшла б занадто товстою. Тому умовно поділена книга на дві частини. В першій частині
приділяється увага опису подіям з 7 серпня, з самого початку цієї операції, коли батальйон, 40-й батальйон Кривбас отримав письмовий наказ вирушити в Іловайськ, і до Дня Незалежності 24 серпня. Друга частина з Дня Незалежності і до остаточного розгрому колон під час прориву тим коридором і виходу останніх з оточення. Коли ви почали писати книгу, ви знали, що вона буде така велика і буде з двох частин складатися? Коли я почав працювати, я взагалі не знав, чи буде ця книга, тому що це більш якесь просто було хворобливе бажання з'ясувати, що то було, як то було, і просто інформація збиралася, навіть і не було думки спочатку про книгу. Для початку воно малось на меті, я мав на меті описати події, які пов'язані з загибелью наших бійців. Тому що дуже часто ми бачимо на меморіалах різноманітних лише тільки фото, дату народження і загибелі, більше нічого. Мені хотілося показати, що поміж цими датами варто показати, якими були ці люди і як вони провели останні свої хвилини, години. Ну і починаючи потихеньку у своїх побратимів з'ясовувати, як загинув той чи інший боєць, почала складатись картина, але ж потім почали додаватися спогади, деталі тих операцій, тих боїв. Один, другий, третій, так воно десятками накопичувалось, потім підтягались інші бійці, інші підрозділи, з'ясовували, що там приймали участь дуже багато. Для мене, для самого, як учасника подій, дуже дивно. Я був просто вражений тією кількістю військових, які були долучені до цієї операції. Ну, і таким чином інформація збиралася, але за книгу навіть не уявляв собі, що вона колись буде. Тому що мені здавалося, що збирати ці спогади і цю картину майже це можна все життя і ніколи книгу не видати. Але завдяки тому, що в мене так випадковості зламався комп'ютер, відомий журналіст Юрій Бутусов з Сенс.Інтернет, він дізнався, що в мене зламався комп'ютер, і я припинив працювати над цими спогадами. То він запропонував мені допомогу, каже, я тобі допоможу там, придбати комп'ютер, то я прийшлю комп'ютер, тільки не зупиняйся, працюй. Ну, Така підтримка громадськості. Так, дуже було приємно, що це потрібно не лише мені. Я відчував, що це потрібно тим людям, які це згадують. В переважній більшості це ті учасники, про яких мало хто що знає. Їх майже ніхто ніколи не міг би почути. Ці спогади дозволять дізнатися про тих людей, таких, яких там теж офіційно, як і книга називається, яких не було. Дуже багато і у нас серед наших учасників події нема. Нема підтвердження, вони не мають жодного офіційного визнання, що вони там були. Я намагався надати їм слово, і врешті-решт, сподіваюся, я досяг своєї мети, про цих людей почують, про них дізнаються. Дуже важка книга, але вона потрібна. Пані Галино, коли ви вперше дізналися про книгу, коли ви взяли її в руки, прочитали, які були ваші емоції, що ви відчули? Ну, я взяла, по-перше, не просто взяла книгу, це була книга і зустріч. Книга не прийшла без автора. Організували зустріч. Людмила Олеговна Кострюкова запросила Романа, якось так вийшло, що вона перша проініціювала таку зустріч, і ми там були. І от перша зустріч, перша книга, я її не можу прочитати, але з того, що розповідає Роман, я вже зрозуміла, яка титанічна робота. Я коли поглянула на нього, я його бачила в 2014 році у будинку МВД, ми оформляли всі документи, вони оформляли протоколи, як тільки вийшли. Їх всіх допитували, оформляли документи, як це сталося, як вони виходили. Я оформляла по загибелі сина документ.
це він якийсь був такий запальний, він ще був в отому коридорі і в отому бою, знаєте? Mm-hmm. От весь отой був, запал у ньому не вийшов, він не зупинився. І я думаю, що отой запал, який не зупинився і вирвався в нього в вигляді слова. Коли я його періодично ми зустрічалися, але коли побачила на зустрічі, я зрозуміла, якою ціною далася йому книга. Я побачила людину, знаєте, як людину, яка, як самітники, десь ідуть, і потім у них настає прозріння, таке звернення до Всесвіту. Оце таким мені здався роман на цій зустрічі. І коли почав він говорити, оперувати фактами, з кількома людьми він переговорив, я дуже близько сприймаю це. Це тільки переговорити з 100 людьми – це 100 дзвінків, і якщо по 10 хвилин затратити, а це було затрачено не по 10 хвилин, на ці дзвінки це були вислухані розповіді, то ця робота його як аналізатора цих подій, я так можу зараз назвати, можливо, це не влучне слово, це титанічна робота. Тому що він зробив те, про що я їх просила зразу після виходу. Багатьох. А Романа якось не просила. Я просила їх, пишіть. Пишіть хоч по реченню. Колись воно складеться в велику книгу, яка нам дасть можливість достовірно побачити, що відбувалося. От. За цією книгою можна вивчати історію цієї війни, так? Вивчати історію. І я думаю, що щось ми таке запустимо, якусь програму по школам. Я вже переговорила, були на зустрічі директори шкіл. Всі були вражені. До мене сама підійшла директор другої школи Підгороднього. Світлана Анатоліївна Калібердай говорить, Галина Васильівна, я дуже хочу, щоб це почули старші класи. І взагалі я вважаю, що, ви знаєте, ми говоримо, що треба дітей берегти від цих вражень, від цих всього. Як же ми неправильно думаємо? А чи це життя не викинеш ні поганого, ні хорошого? Ми не повинні їх жахати, але вони повинні знати. Я, наприклад, внучки буду показувати. Пан Роман, скажіть, будь ласка, коли відбулася перша презентація книги і де це було? Так, вже згадувала Галина Васильівна. Саме перша презентація відбулася завдяки небайдужим мешканцям Дніпра, родинам загиблих. Людмила Олегівна Кострюкова, це в вузькому колі організація, нагадайте мене з пам'яттю. Родина героїв Дніпропетровщини. Родина коло героїв Дніпра. Там дуже мало було людей, але для мене це було дуже важливо. Це була перша зустріч, перша презентація. Де можна придбати вашу книгу? Де можна почитати? Чи є вона в бібліотеці вже? В нашій обласній міській бібліотеці, наскільки мені відомо, поки що немає, але обов'язково буде. Я думаю, якщо не відмовляться, я б хотів би подарувати цю книгу нашій міській бібліотеці. Єдине, що я не знаю, до кого звернутися. Можливо, навідаюсь туди, попрошу у них про час якийсь, можливо, зустрічі чи презентації в центральній нашій бібліотеці. Тоді подарую, там можна буде придбати. Я не знаю, тут позаду книги було опис магазинів. Видавництво «Фолія» поширює книгу. У них є мережа книжкових крамниць. Також можна в інтернеті пошукати, замовити. Або на офіційному сайті видавництва, або там. Тобто книга у вільному доступі, хто хоче, так, може, звісно, придбати. І сподіваємося, що вона з'явиться, так, у бібліотеках. Можна буде прийти, взяти, почитати і повернути назад, щоб хтось інший також міг прийти, почитати і дізнатися оцю всю правду такої трагічної сторінки у історії нашої країни. Наші підгороднянські школи закупили. Районній дитячо-юнацькій бібліотеці я подарувала цю книгу, тому
ми забезпечили свої бібліотеки вже. Ще хочу додати, наскільки мені відомо, Міністерство інформполітики теж планувало замовити у видавництво окремий тираж для поширення в бібліотеках. Пані Галино, зачитайте нам ще, будь ласка. Я зачитаю, я продовжу тільки добре, цей спогід. Добре. Нас абсолютно голими повели до позиції росіян. По дорозі один хлопець просив конвоїра дозволити зателефонувати з мобільного мамі, щоб та не хвилювалася. Конвоїр його пристрелив. Сержант, який був з нами і був серед нас найстаршим, почав голосно обурюватися, кричав росіянину, щоб не принижував і не чіпав нас молодих, а краще вже, щоб застрелив його. Конвоїр не забарився і розстріляв сержанта. В живих нас залишилося тільки четверо. Нас залишили на камінні на пригорку. Одяг повернули години через три. Майор російської армії дав нам слово офіцера, що нас не вб'ють. Він же й розповів, що безглуздо воювати з російською армією, яка переважає українську в кількості військових і в озброєнні. А ще він сказав, що нічого не знав про так званий «зелений коридор». Ви знаєте, коли ми дивилися фото, до речі, я хочу у Романа запитати, я після нашої зустрічі у Підгородньому, я вже, це була четверта для мене зустріч, і кожного разу я щось відкриваю для себе нове. Наприклад, на українському подвір'ї розповідав Рома, я не пам'ятаю, як прізвище цього бійця, що коли вони здобули документи перших російських полонених, вони їх зафотографували, танки, документи. І потрапивши в полон, якось технічно зараз не уявляю, що це було скинуто на флешку, і флешка була зашита в трусах. І весь полон, вони проберегли цю флешку, люди добрі. Це отакі деталі, які повинні всі люди знати. Так як виносили прапори, державні прапори, які всі були прострілені. Так як інше, і завжди дивуюся одному, це ж діти, які виросли в мирний час. Звідки оця героїчність вчинків, яка йде із цих людей, і йшла із цих людей, і зараз іде із цих людей. І хочу, у Романа ще проснулася після зустрічі із таким запитанням. А як в такій адовій ситуації, в цьому кривавому коридорі, де горіло все, коли гатили по живих людях, яким пообіцяли провести, із важкої зброї, коли кругом були уже підготовлені позиції для розстрілу, ви собі це уявляєте, що це було? Як можна було фотографувати? Здогадатися фотографувати. Це ж, розумієте, це матеріал для міжнародного процесу по злочинах військових. Так, ця книга дає більше інформації про війну, ніж офіційні документи. Звичайно. Офіційний документ не опише, що після того, як розстріляли, от тільки що я говорила епізод, значить, чорний тюльпан, працюючи на цих полях, знайшов 5 трупів, із цими пострілами, які описують хлопці, абсолютно голих. Розумієте? І от задаю це питання Ромі. Я вже... От саме такий важкий для тебе, я тебе дуже прошу, о той епізод, коли зафотографований Томілович без голови. Це його командир. Так. От хто... І я одна цю фотографію, або отой епізод, що висить людське тіло на високовольтній лінії на проводах. Це ви все бачили, так, Романа? Так. Да, це два самих таких, можливо, важких моменти, які на мене справили найбільше враження. Ну,
Але ж я б хотів би повернути увагу більше навіть не до себе, а до інших. Особисто мене також вразив момент, вони всі вражаючі, вони важко навіть щось таке виділити, але я б хотів би зараз зачитати момент, він як нібито трошки продовжить ту думку, яку почала Галина Васильівна, тобто поводження ворожих солдат-офіцерів до наших бійців. Я б хотів би зачитати спогад бійця 40-го батальйону «Кривбас» Юрія Стасовського про те, як він проривався з оточення і зустрів російського солдата. Праворуч від себе чую нібито приглушений голос. Зовсім поруч, аж раптом увесь голос російською. А от і що, пацани, случай був, і далі щось бу-бу-бу-бу-бу. Серце ухнуло вниз, кудись вниз, і потім підскочило до горла. В ребра лупить, як кувалдою, виставляю вперед автомат і підходжу. Один хлопчина, щупленький, в камуфляжі і берцях, сам з собою спілкується. Очевидно, що з головою не все гаразд. Схоже, контужений. Я допоміг йому підвестися на ноги і кажу: «Братику, давай, ходімо». Він щось розповідає про пацанів, колони, укропські гради. Стоп. Прислухаюсь. Російка, тому вони наші. Говір явно липучий і акаючий. Мене миттєво накриває. Витягаю ніж і беру кацапчика лівою рукою за горло, щоб не дати змоги крикнути. Шийка тоненька, відмінно відчуваю, як під моїми пальцями б'ється жилка. Він затих. Стоїть і не наважується навіть поворухнутися. І так мені його чомусь шкода стало. Зовсім же шмаркач. Одноліток моєму молодшому сину. Які ще в нього мізки? Відпускаю. Суки. Кровожерливі мерзоти. Заради своїх політичних амбіцій на забій дітей посилаєте. Вчора вранці перед виходом Зеленого ми відпустили 10 полонених бойовиків. Я ще вагався, чи варто відпускати? Можливо, потрібно було списати. Але ж то ж були дорослі мужики, а тут зовсім дитина. Дідько з тобою, живи. Можливо, коли дах на місце повернеться, усім перекажеш, що не варто в Україну лізти. Залишає кацапчонка і вирушає далі. Нагадайте, це чий спогад? Це спогад бійця батальйону «Кривбас» Юрія Стасовського. Сьогодні мешкає в Петриківці. Здається, ще і служить. У вашій книгі спогади 100 бійців. Яка зараз їх доля? Можливо, вже хтось загинув, так? Можливо... Доля сама різноманітна, тому що тут долі від рядових бійців, закінчуючи полковниками, я навіть сподіваюся, що майбутніми генералами, бо зараз люди навчаються в Вищій військовій академії. Тому долі дуже складні, дуже різні. В книзі згадано про тих, хто тоді вижив, але вже загинув або помер після тієї операції. Наприклад, льотчик Володимир Ворошин, який застрелився. Таке велике діло. Людина, яка герой, який загинув, але він тепер у вашій книзі, його знайомі, рідні, близькі можуть почитати, згадати про нього. Це його пам'ять уже, так би можна сказати, увіковічна на вашій книзі. Можна, прочитавши його спогад, згадати про нього, і він якби оживає у вашій книзі і залишає після себе такі жахливі спогади про таку цю страшну війну. Мабуть, звісно, так. Ви знаєте, я не можу надавати якихось оцінок своїй роботі, тому що, ну, по-перше, я не професіонал, завжди на це звертаю увагу, я ніколи і досі не вважаю себе письменником. Просто ті всі події якось так на мене вплинули дивним чином, якимось непередбачуваним, що от я зробив те, на що, що мали б зробити інші люди, більш професійні, більш фахові. Що дуже багато людей і творчих, і письменників, і з вищої освіти, істориків. Ви написали правду. Ви написали правду. Я не написав, я зібрав спогади і розклав їх в хронологічному порядку. Тобто, як на мене, це така ідея була доволі проста. Чому цю книгу називають якоюсь видатною, я не розумію. Вже тому, що в мене немає вищої освіти, тому я не розумію багатьох речей. Да. Пані Галина. Я ж все-таки до того звертаюся, Рома. Я тепер ще, то, що написав, це вже ясно, що тебе Бог оцінив. Просто це твоя карма. Я думаю, що це ще будуть тебе. А як же народжувалося фото? Для мене це ад. І в цьому аду вони встигали робити, встигали мислити,
бійці батальйону Донбас знімали полонених. Це відео одне, яке з дуже багатьох залишилось, коли вони взяли в полон під час прориву російських солдат. Теж потім дивом це відео було збережено, передано. То люди... Я осягти не можу. Там можна було тільки тікати, кричати і своє життя берегти. А тут отакі неоцінені, розумієте, мабуть, щось є таке у людині, нам до цього часу невідоме, що її повністю свідомість залишає в дії в таких скрутних моментах. І ще хочу зауважити, от Рома те, що прочитав, ми говоримо про мову. Отут, у війні, якої не було, це пізнавальна ознака того чи іншого солдата, перш за все по мові. І грайки в мову, вони повинні бути раз і назавжди. Якщо в нас є держава Україна, то вона повинна бути українською державою. І всі в побуті, будь ласка, але коли ти служиш в армії, коли ти служиш в СБУ, в Національній поліції, твоя мова повинна бути пізнавальною, що ти є українець. Все. Ми пройшли через страшне випробування, яке нам підказало, що маємо робити. Дай Боже, зараз у нас курс такий, що підтримується мова. Дай Боже нам зберегти цей курс. Я хочу до вас, Світлана, звернутися із таким дуже великим проханням. Від імені беру на себе таку сміливість цих рідних, тих, хто полягли і тих, хто вийшли із таких котлів, взяти на себе місію постійної передачі, говорить книга. І хай це буде перша книга, яка буде говорити. Це книга Роми Зіненка «Війна, якої не було». Шановні наші радіослухачі, стежте за нашими ефірами о 20.10 на хвилі 87.5 FM. Ми будемо продовжувати цю тему, ми будемо слухати сторінки цієї книги, ми її озвучимо. Ту ініціативу, з якою ви сьогодні до нас завітали, ми її підтримуємо. І, звичайно, що ця книга оживе на хвилях Українського радіо Дніпро. Дуже вдячна. Дякую. Ромі, спасибі. Вам, Світлано, спасибі, що ви берете на себе важку місію. Дякуємо. Дякую вам. Чекаю у нашій студії.